Україна закликає польських перевізників припинити блокаду кордону поблизу пунктів пропуску Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова, Раваруська-Гребенне. Від учора рух вантажівок там ускладнено, оскільки поляки вимагають повернути для українських перевізників системи видачі дозволів на роботу в ЄС. Після повномасштабного вторгнення Росії Євросоюз на рік скасував необхідність отримання українцями згаданих дозволів. Улітку цього року ЄС продовжив дію цієї норми до червня 2024 року. Але тепер польські перевізники вимагають скасувати цю пільгу взагалі і повернутися до старих правил. І від сьогодні змінюються умови оформлення імпортних та експортних вантажів. Компанії, які не отримали до 7 листопада спрощення згідно з конвенцією про режим спільного транзиту та митним кодексом, тепер мусять пред'являти товари митниці, декларувати їх та пломбувати. Ну і докладніше про зміни в оформленні імпортних та експортних вантажів поговоримо з Оксаною Кузяків, керівницею проєкту «За прозору та чесну митницю» Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Оксано, вітаю вас. Вітаю. Отже, головною новацією, яка чинна, наскільки я розумію, вже приблизно 8 годин 15 хвилин, тобто з опівночі, є неможливість більше оформлювати товари без пред'явлення їх митним органам. Будь ласка, розкажіть про це, як було раніше, ну і як практично реалізовуватиметься тепер? Україна розпочала процес європейської інтеграції вже досить давно, і зміни в митній сфері – це одна з таких ключових вимог, які були і є у нас на шляху до європейської інтеграції. І, власне, якраз от запровадження системи спільного транзиту або NCTS – це одна з таких досягнень українських, це була одна з ключових вимог і досягнень. І, власне, очікувалося, що український бізнес почне активно пробувати використовувати цю систему, поки вона була ще в тестовому режимі. Однак паралельно з цими інноваціями, які були запроваджені вже декілька років назад і діяли в такому тестовому режимі, в Україні продовжувала діяти власна система спрощень, яка була запроваджена ще до підписання угоди про асоціацію. В принципі, ці всі зміни і спрощення були запроваджені протягом 2012-2015 років, і яким користувалися українські експортери і імпортери, і, власне, які перестали діяти от сьогодні вночі. Тобто в нас певний час діяла останні півтора року паралельно дві системи. Одна та от майбутня і інша стара, від якої сьогодні відмовилися. Чому? Тому що ці спрощення, які були відповідно до національного законодавства, підписаного до угоди про асоціацію, вони не відповідали умовам безпеки, які спільно прийняті в країнах Європейського Союзу, куди ми, в принципі, йдемо. І, власне, від сьогоднішнього дня в нас почала діяти вже точно така система, яка діє в усіх країнах Європейського Союзу. Тобто ми є вже такою частиною, загальною частиною по митних правилах стаємо Європейського Союзу. Однак такі зміни, вони запроваджуються не однобічно. Тобто тут дуже велика роль була, власне, того, як український бізнес почне використовувати цю систему. І, звичайно, коли діяли дві системи паралельно, то бізнес робить так, що простіше. Простіше робити, як раніше було. І тому, можливо, на сьогоднішній день лише 12 підприємств мають статус авторизованого економічного оператора. А це, власне, ті підприємства, які можуть користуватися новими цими міжнародними спрощеннями. Ще насправді там така вона, не можу сказати, що вона складна, але там є 4 групи спрощень, де можна без цього оператора реєструватися і певним чином отримувати
так само спрощення і возити товари. Але якщо бізнес не підготувався до цього, то відповідно маємо таку ситуацію. Мені здається, що це якраз такий приклад того, що коли ми запроваджуємо ті чи інші норми угоди про асоціацію, то тут необхідно і майбутнього членства вже тут необхідна така співпраця і розуміння всіх, ми називаємо це зацікавлених сторін. Тому я думаю, що насправді це, хоча на перший погляд здається, що відмінені якісь спрощення, ні, насправді у нас починає діяти спрощення відповідно до вимог такого вже європейського законодавства. І я думаю, що через деякий час, коли загалом більшість українських компаній все ж таки отримують і оформлять і почнуть працювати, бо іншого вже варіанту немає, відповідно до нових норм, які такі ж самі, як в Європейському Союзі, оця наша система, наша участь в системі спільного транзиту, вона дійсно почне приносити плоди, тому що чим більше компаній почнуть діяти, потім до нас, скажімо так, приїдуть з інспекцією європейські інспектори для того, щоб оцінити, наскільки ми готові, наскільки те, що ми запровадили, воно дійсно відповідно до практики, до європейських норм. І тоді вже бізнес скористається фактично повними такими преференціями, повними плюсами того, що власне Україна стала запровадила в себе систему спільного транзиту, яка є частиною великої системи і частиною норм митних регулювань в Європейському Союзі, куди ми йдемо. Пані Оксано, наскільки я зрозумів, неможливо зараз точно сказати, що нова схема чи система точно більш зручна, більш там раціональна. Я розумію так, що ми це зробили на вимогу Європейського Союзу, якщо ми маємо якісь претензії, мається на увазі прагнення європейські. І поступово якимось чином наші експортери, імпортери мають звикнути і пристосуватися до нової системи. Чи правда це? Чи правильно я зрозумів вас? Насправді система в національному застосуванні діє вже 2 роки. Угу. Тобто вона вже за рік до війни почала працювати такому, в тестовому режимі, для того, щоб бізнес підготувався. Але я не знаю, з яких причин, чи через те, що в нас паралельно існувала стара, більш звична система, коли просто заповнення митної декларації напередодні фактично далі можна було не показувати товар, але насправді в тій старій системі закладено було звичні досить багато, невизначеності, тому що цей ризикоорієнтований підхід, коли на розсуд конкретного митника, конкретних людей приймалося рішення щодо вашого товару, насправді це є оця сама нерівність, дискреція, про яку іноді говорять економісти. В нових правилах, в цих правилах, які за сьогодні вже почали діяти для всіх, в принципі, такої дискреції немає, тому що там абсолютно чітко описано 4 випадки, коли компанія може отримати спрощення. І, в принципі, це такий, приклад, коли, можливо, бізнесу треба було трошки раніше про це подумати. У нас, звичайно, війна, тому що насправді це те, що запрацювало сьогодні, мало запрацювати рік назад. Але минулого року, через війну, для того, щоб не створювати шоки для бізнесу, це було відтерміновано на 1 рік. Тому, в принципі, був час. І все, і термін сплив, потрібно тепер реєструватися, так? Як АЕО, авторизовані економічні оператори. Тепер це обов'язково. Не лише, тобто там є ще, окрім отримати статус авторизованого економічного оператора, є 3 інші можливості отримати спрощення без отримання статусу авторизованого економічного оператора, отримувати там спеціальні пломби. Тобто є ще інші варіанти, якщо бізнес не готовий, тому що дійсно кожен такі статуси, вони
потім нададуть спрощення і можливість бути на рівних з європейськими компаніями. А на тепер просто потрібно відповідати нормам, так і вимогам. Так. Пані Оксано, так. У нас, на жаль, закінчується час, але я вам дуже дякую за ваш коментар, за те, що ви приділили нам час для цієї розмови. Я нагадаю, що це Оксана Кузяків, керівниця проєкту «За прозору та чесну митницю» Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Дуже вам дякую. Гарного дня. Дякую. На все добре.